Не дорога, а напрямок. Як не дивно, йдеться про дорогу обласного значення в Мукачівському районі. Дорога обласного значення з'єднує село Кельник, Бенедиківці, Медведівці, Шкуратівці, Кузьмин, Руська Кучава. Все це дорога обласного значення. Багато було звернень до автодора, ніяких рішень, там, виконання робіт, якихось нічого не проводилося. Все нам говорить, не є коштів. Неодноразово місцеві власним коштом намагалися залатати ями, аби бодай якось проїхати. Коли її ремонтували, я не пам'ятаю. Коли ями засипали, то було часто, бо своїми силами хлопці збирали гроші і платили рінчо, хто чим міг. Ви бачили попутьове, як є. Але коли ремонтували так належно, сприяння держави чи влади, я не пам'ятаю. Дорогу, може, десь два рази або три робили своїм коштом. Просто засипалися ями і як це получало. До Бенедиківці. Востаннє зверталися місяць тому і відповіді так не отримали. Дорога була включена в, називається, середній лінці Шкуратівці, Кельник, Ракош. Були на неї виділені кошти, але почали, на жаль, її робити з середнього. До їх дійшли до Пацканьова і гроші все закінчили. Коли востаннє робили капітальний ремонт, ні місцеві, ні староста не пам'ятають. Та ви що, коли я себе пам'ятаю, мені 32 роки, ну... Що ремонтували? Заляли щебеню, засипали, притоптали, дощ упав, воно все розтеклося по ямах. Де? Нема нічого. Ну, машину вже здала на чермет, тому що вона тупо се ламала і все, на ланосі яся возила. Зараз купили всю другу, але теж думаю, що довго вона не протягне. Дороги ноль. Я 4 рази був районним депутатом, але ні разу не ремонтувалося. Ремонтували ми ще, було кошти з району, там по 400, по 250 тисяч, і ми її просто латали. Місцеві мають надію, що за стільки років все ж зможуть привернути увагу до цієї проблеми і дороги вдасться довести до ладу.